Привіт. Ще раз, ну, я так, доповідь у нас буде коротенька, там будуть вже в самій доповіді скріншоти з кодінгом і тому подібне, та ми більше, ну, я більше буду показувати там в лайві, наскільки це все швидко, легко можна зробити, чисто щоб потішитись та і зрозуміти, як воно все працює всередині, наскільки легко тепер додати AR, враховуючи, що, ну, багато інструментів Google робить сам по AR і потім їх додати. Плюс Kotlin сам по собі, ну, сама по собі мова така дуже маленька, скажімо так, та, ну, не громіздка, і в результаті код реально виходить дуже мало, а AR Experience додається. От, і таким чином можна потім ці всі речі розширювати. От, ми, у нас сьогодні фактично AR з Kotlin, з AR Core і з Sceneform. Sceneform — це SDK, який Google додав ну, і презентував на Google I/O, ми про це поговоримо трошки пізніше. От. Значить, що в нас сьогодні? У нас от різниця, власне, з Sceneform і OpenGL, та по їхньому розміру, як застапити environment для того, тобто які там dependency, що в маніфесті прописати, тому подібне. Зачіпимо полі, це є сервіс Google для того, щоб знайти собі безкоштовно, або там, ну, на форматі ліцензії «згадай автора», та знайти собі якісь, ну, якісь 3D-об'єкти, там скачати, відповідно презентувати, показувати в себе в додатках тощо. В них, власне, буде потім кодінг. От, значить, по сам ARCore я одразу перейду власне сюди, щоб вам показати, тобто, як от, ну, як чистий ARCore виглядає. Та, тобто, це можна собі подивитися завжди на гітхабі Google, але, ну, там, от, штучка, щоб показати Android на екрані, та по кліку. От, тут можна починати там рахувати рядки коду, та, але фактично дуже дуже багато є речей, які вам в принципі не потрібні, які стосуються, ну, OpenGL, та там є от куча всяких рендерерів, які окремо ще пишуться, так бо можна потім, ну, до них зайти і подивитися. От, тут відповідно там якісь налаштування самого OpenGL і Surface View йдуть, та в OnResume, де перевірка там, чи ARCore там встановлений, чи не встановлений, і всяке таке, реквести, переміщення не всюди потрібні. От, трохи нижче, власне, вже йде, ну, там, коли створюється Surface, та потрібно якісь там задати матеріали, формати, вигрузити по вертексах і точках, ну, по вертексах, власне, і лініях вигрузити об'єкти та їхні теми, матеріали і тому подібне, якісь шейдери, якщо потрібно. Також от йде оце налаштування, та кожен фрейм потім відповідно теж промальовується, його треба правильно апдейтувати, там, ну, витягувати камеру, текстури і всяке таке. Тобто, і тут, ну, оці рядки коду, вони ще, ну, ще якби нічого, та, ну, коли реально, ну, перейти, от, ну, перейти на всю іншу штуку, та, то взяти там оці рендерери, кожен ще зрендерити, тобто, це якби основний був файл. Та тут у нас є ще рендер, їх треба дуже багато всього робити. Десь там, де берете OpenGL 2.0, та і тут, ну, малюються шейдери, ну, пишуться шейдери, перепрошую. Ну, всякі атрибути накладаються, куча всякого непонятного, там координати і т.д. і т.п. одного рендерера, другого рендерера, та, ну, тобто, і т.д. і т.п. Ну, основна думка, яку хочу довести, що, ну, коду реально дуже багато, і реально треба бути OpenGL девелопером, да, для того, щоб нормально написати, нормально правильно написати цю всю штуку. От, бо кожного там файлика там 200-300 рядків коду, та це лишня мова, яку потрібно вчити, це може бути лишній стрес для вас, та, а ви хочете просто додати собі, ну, об'єкт в AR. От, Google подумав, типу, що та є така штука, і вирішив відповідно створити Sceneform. От, Sceneform — це якби це надбудова, це SDK, яке теж є в Google AR пакеті. Вона дозволяє більш легко робити, ну, додати AR Experience. Тобто, якщо брати от, ну, весь проект, та там, якщо ми глянемо на цей проект, на цей семпл, тут є оцих куча рендерів, от, у Tools і тому подібне, і плюс Activity, та тут лише одна Activity. От, одна Activity, в якій ви фактично, ну, маєте формат, в якому самолюється, маєте модель, яку ви завантажите через плагін, ми це будемо робити. Кажете, що створити, куди запхати, там як показати, тут що вони тапи реагують, та власне, от, ну, створення об'єкту відбувається по тапу, коли ви десь там клацнули на екран, та там об'єкт відповідно збудувався. Ну і тут же
ну, там support device відбувається пільно, тому що в них в маніфесті прописано ну, там, support від 14-ї версії вище, тобто AR є optional. Якщо AR робиться required, то там де версія 2.4 і вище. Тобто, ну, якби от все, що ви маєте, це 123 рядки коду, там, враховуючи всю документацію імпорти. От, а не там порядка 2000, та як в випадку з ARCore. І це і дуже зручно. Тому що, ну, можливості, в принципі, є достатньо, ну, достатньо для того, щоб додати собі AR experience. Але якщо раптом потрібно щось супер оригінальне, там супер прикольне, ви завжди можете спуститися до рівня OpenGL та відповідно там це опрацьовувати. От. Це приблизно, ну, отак от короткий такий екскурс, та в різницю між Sceneform і ARCore на основі OpenGL. От. І відповідно, що ми зараз будемо робити? Ми застапимо ARCore, застапимо Sceneform. Власне, плагін, який необхідний для легкої роботи з моделями, витягнемо якийсь AR-об'єкт з полі, то все закодимо, та, і в результаті получимо наш додаток, так, такий чи інакше. Далі, ну, тоді всі, всі степи по кодах, та, Gradle, та, Manifest, далі, це щоб ви собі на майбутнє, там, або ті, хто пропустять власне, оцей наш community meeting, щоб вони могли потім собі переглянути та, і, ну, і це все проробити. Я тут залишив декілька ссилок, там той же код він переводить на, ну, на мій GitHub проект, в якому, ну, є весь код там, стосовно, ну, стосовно того, що ми будемо сьогодні писати. Тобто можна просто скопіювати, запустити і подивитися. От. Отож, поїхали. Першим ділом давайте ми зараз створимо проект. Рекомендується використовувати Android Studio Canary, так, власне, вже починаючи від 3.2, тому що в поточній студії не підтримується власне цей плагін, який, який вони проробили для SteamCore. Давайте ми зробимо там mobilecommunity.com, от називаємо application там AR. AR Mobile Community, так? От, і візьмемо 24-й вище, щоб не мати тих лишніх перевірок, щоб зекономити трошки часу. Створимо, власне, новий project. Створимо такою кнопочкою, щоб було простіше, ми покліпимо цю кнопку, будемо додати AR-об'єкт в центр екрану. Ну, в центр, власне, центр нашого плейну, тобто там, де, там, по чому можна рухати, власне, нашим об'єктом. От, створимо, власне, наш проект. І ну, перша штука, та, там у нас було по степах, це зенебути ARCore. Я єдине, що покажу вам стосовно плагіна, який необхідний для роботи з Sceneform. Якщо зайти в Android Studio Preferences, в Plugins, тут є Google Sceneform Tools. От. Вона вже в мене встановлена, але фактично ви тут, ну, чекаєте, install, і у вас, в принципі, ця штучка вже буде. Що вона додає, ми побачимо далі, але, ну, вона тут знаходиться. В попередній Android Studio версії вона не знаходиться, тому, власне, ну, рекомендується попробувати цю прев'ю. Вона вже зараз є в бета, і скоро вона вже буде, скоро буде офіційною версією. От, значить, з тих ми додали цей плагін, першим ділом, стоїть там Gradle на все загрузить, та, нам потрібно, власне, додати цей Sceneform. Чи де завантаження проєкту. Якщо поки що є запитання, задавайте, якщо нема, то просто почекайте. От, перша штука, яку нам потрібно додати, це якщо у вас тут не додавано, це репозиторій Google. От, зазвичай він йде вже в кожному проєкті. Та? От, і тут нам потрібно додати, я спільно проєкт скопіював, та, власне, от, цей dependency. Sceneform плагін, там останні версії, якої він буде на момент написання. Та, тобто, як я вчора зайшов, він був 1.3. Раніше я використовував 1.1. От, одразу після того, тобто тут з оцим build-gradle файлом на рівні проекту ми, в принципі, закінчуємо, та, і переходимо в APP. От, в APP що нам потрібно додати тут? Перш за все, дуже багато Sceneform використовує lambda. І вони рекомендують, ну, лямб і багато інших фіч JavaScript, так, так, бо не перше, що нам потрібно, це відповідно змінити наші compile options, щоб у нас було ну, compatibility з Java 1.8, так? Resource і target compatibility. Якщо навіть того там, ну, цих записів не знаєте, вам судді завжди кажуть. Це перша штука, яка нам потрібна.
Друга, ми тут додали власне в нашому цьому цей клас пас, та відповідно нам потрібно заенейблити тут плагін для роботи з Sceneform. От для цього ми прописуємо там Google AR Sceneform плагін. Більше воно так буде працювати. Якщо я все правильно пам'ятаю. От. Це що стосується вищого рівня. Далі у нас будуть dependency. Оскільки Sceneform побудований над ARCore, нам треба підключити ARCore. От. ARCore підключити дуже просто. Ну, там, у нас є implementation. І та сама штука com, Google, AR, ARCore. По-моєму, він зараз 1.3.0. І така сама штука з Sceneform. От. То, що в нас тут буде крапка Sceneform. І ще є річ для того, щоб використовувати Sceneform фрагмент. У них ще є такий пакет UX. От. Тут відповідно прописується Sceneform UX. От. Це, в принципі, все по dependency, які нам необхідні для того, щоб працювати з власне з AR і з Sceneform. Все синхронні з нами. Дійсно, що я не наплутав з пакетами. Як дуже довго чи на пам'ять, чесно признаюся. Хорошо. Наступним ділом, після того, як ми прописали dependency, це наш маніфест. Оскільки в нас AR працює з камерою, та, то, понятно, ну, перша штука, яка нам буде потрібна, це, власне, камера, перемішана камера. А друга, це нам буде потрібна фіча. Та. От, Android, hardware, камера, AR. От, і вона в нас є required. Якщо у вас, знову ж таки, AR optional, то тут ставите required false. От. Наступна штука, яку нам треба ще додати, це метадата, яка стосується, власне, AR Core. Тобто тут, ну, тут Sceneform не грає ніякої ролі, але маємо сказати, що наш application буде в'язати AR Core. Тому що потім, як будь-який дата, який стартує з AR Core, він, якщо AR Core не встановлений на девайсі, то, відповідно, буде запускатися там Google Play Store, звідти буде качатися AR Core, і тоді зможете вже, ну, взяти AR. От, бо ARCore фактично пускає, як, ну, випускається як Service Application. От. Прописуємо name, це те саме, Google ARCore, і value в них тут має бути required, підписано. От, це все, що стосується конфігурації нашого проекту для того, щоб в'язати, власне, для того, щоб мати можливість далі в'язати AR. Опісля, опісля ми заходимо, давайте ми зайдемо в наш наш юг, і тут ми додамо фрагмент, який буде нас юзати, який буде у нас фактично фрагментом AR. От, в Sceneform вони зробили AR фрагмент. Також на є, якщо ви захочете, ви можете окремо собі прописати чисто Scene View, щоб не мати цей цілий фрагмент, а мати в'юшку і оперувати нею як в'юшку. А це ж знову ж таки там, ну, по потребі. Знову ж таки, тут у них є, ну, є AR SceneView і є SceneView. SceneView вона якраз більше для OpenGL, AR SceneView вона походить під SceneView, але краще вміє взаємодіяти з всіма фічами Sceneform. От. Прописуємо на нашому дорогому ID-шку, якийсь там AR фрагмент. І відповідно name, що воно себе знайшло, com, Google, AR, Sceneform, оце UX, який ми підключали, та і це у нас AR фрагмент. От, така штука. Тобто це буде вся наша UI-ка. І переходимо, власне, вже до кодінгу. От, хто не знайомий з Kotlin, то нічого страшного, багато чого можна, ну, багато чого можна зразу зараз навчитися. Перше, давайте ми зробимо наш фрагмент, який ми потім підключимо, та. Фрагмент. А це наш є AR фрагмент Sceneform. І ми його зараз знайдемо в себе на в'юшці. Кастуємо до AR фрагменту. В принципі, на цьому та закінчується власне витягнення в'юшки. От, оскільки в нас API 2.4 і вище,
то наступна річ, яку нам буде потрібно, це відповідно permission, так? Permission на камеру, і в принципі поки що нам більше нічого не потрібно. До того ми давайте собі зробимо камера request код, яким будемо в'язати в permission. От. І буду мати тут якийсь там setup permissions. Функцію зараз додамо. Setup permissions. От. Що власне функції ми ці зробимо? Ми попробуємо перевірити, чи нас взагалі цей permission, та? На камеру. От. Напевно, маніфест. Manifest permission камери. Перевіримо, чи він у нас є granted. Якщо відповідно у нас permission немає, нам треба буде десь його дьорнути. Permission else у нас все добре, та, і ми тут будемо будувати якусь нашу сцену. От, поки що давайте, щоб наш код успокоївся, ми додаємо цей build scene. Та, а тут ми зараз додаємо request на permission. Стандартно, в Kotlin це там набагато простіше, вони набагато менше, та робимо request на permission, це у нас таки, лише камера. От, і маємо наш camera request код. Відповідно, коли появиться UI-ка для юзера, що от там такий-то додаток хоче юзати ваш permission, нам треба там на це якось реагувати, та тому у нас йде on request permission result. В Kotlin є дуже класна конструкція when, от, які ви можете власне вже перевірити, та, то есть, чи, чи пішов ваш request код. Тут ви можете додати інші. Фактично, when, хто не в курсі, це switch case, так, колишній, але він має ще багато інших застосувань. Тобто тут може бути не лише константа, може бути expression, там, і тому подібне. Знову ж таки, when можна юзати прямо на функції. Можна тут писати when щось там, так. От. І таким чином, вже на етапі знання функції, воно все буде запхане одразу в switch. Ну, тобто це таке, хто хоче, дочитайте свою документацію по Kotlin. Дивимося, чи в нас взагалі є якісь результати. От, якщо у нас воно пусто, або ми не отримаємо permission, ну, тобто, тут я зараз просто такий дуже дамі код, та? Бо тобто, у нас лише один permission, тут треба було все писати, напевно, що гарніше, там і всяке таке, та? Але ми будемо будувати сцену, а тут у нас буде log with the foot, give permission. От. Тобто у нас юзер чомусь не захотів AR, та хоче AR без камери, тому така штука. От, є в нас з оцими permission. По build scene давайте ми зараз оцей наш клікер ми перенесемо. Ставимо його сюди. І тут у нас фактично буде потім та, там, add AR object. Тобто по кліку ми будемо додавати кудись наш AR об'єкт. Попробуємо зараз цю штуку запустити та подивимося, як власне зреагує наша система. Нам тут має бути де ще Visor. Visor здор. Є власне наш яйко. Подивимося, як воно як нас буде форичити зараз. Тишна версія. Так, що відбувається build. Зараз ще впаде по цій причині. Є дуже класна штука, от, хто не знає, хто не знав Kotlin Extensions, Kotlin може напряму звертатися до ID-шки. До ID-шки вашому, вашій views, тобто вам не треба робити там find by ID, єдине от з AR, воно так не про канал, тому цю штуку писати, на жаль, треба. Ще фактично там AR фрагмент, він має бути доступний вже з ID-шки, з UI-ки. Hello.
От, відповідно, там та application requires там AR Core. От ми зараз це інсталюємо. Ми інакше вас просто ніц не буде працювати. Так? От. Тут же, власне, вже дефолтний AR Core, та, ну, тобто AR фрагмент вже починає якусь там ну, штуку починає вже юзати. Тут, власне, що нам потрібно знайти, знайти пойнти. Ми знаємо, що воно прям от зараз їх знайде, та, але ну, воно ще ніяк не реагує. Тобто, тому що в нас ще ну, нічого немає. Та, тобто, класиш чи не класиш, ну, в принципі, барабан, тому що ми ще нічого не робимо. Тому ми зараз це ще будемо відправляти. І так. ARCore в нас вроді стоїть, всі перемішані є. Та. Ми візьмемо зараз, відповідно, додамо в нашу цей додання ARObject. Перша штука це власне використання цього плагіна. Нам потрібно десь цей об'єкт взяти. Давайте ми перейдемо на полі. Це полі google.com, та ми зайдемо в якийсь там, не знаю, якийсь blocks. Давайте. Виберемо зараз будь-який об'єкт, який нам подобається. О, єдинорог. Давайте будемо єдинорога. Показувати, чи його можна скачати, звісно. Вони всі можна скачати, можна. От, автор, ми його зараз згадаємо, Junior IT. От, все, ліцензію ми не порушили. Діма Мічепаренко, молодець, 17 років. Качаємо наш object файл. От, є наші 3D об'єкти разом з Materials. Та. І наступна штука яка? Тобто, коли у нас є оцей об'єкт, нам потрібно, вже маючи плагін, тут з'являється такий річ, як Sample Data Directory. Sceneform радить закидувати всі об'єкти туди, тому що звідти їхній плагін класно це все імпортує, перетворює в формат необхідний для легкої роботи Sceneform. Зараз це все побачите. Ми маємо цю директорію тут і відповідно перетягуємо наші об'єкти в цей sample data. От, ми це все імпортуємо, та воно все скопіює, всяке таке. От, є наші об'єкти. І далі права кнопка на Object. Цей матеріал знарухаємо. Тут є Import Sceneform Asset. Source Output. Давайте я добавлю нам тут папочку RAW, щоб було легше потім витягувати. Легше потім було витягувати цей об'єкт. І імпортуємо власне цей Asset. Вибираємо нашу папочку RAW зараз. Це не є. Де треба. От, фініш. І зараз буде ставатися магія. Фактично, воно зараз все імпортує, і вам постійно покаже вашу модель. Воно перетворює спеціальний такий формат SFA, SFB. Це без Sceneform Asset, Sceneform B, не знаю, що це таке, Blob, напевно, що означає буква B. Це зазвичай цей проект, цей процес може тривати довше в залежності від того, наскільки великий ваш об'єкт. От, але фактично там, я вдома пробував імпортувати з там, Pokeball, там малесенький, ну, імпортнув швидко, тут цей єдинорог він трошки великий. От, я маю дуже багато деталей, тому може бути таке, що він буде імпортуватися трошки довше. Чи які зараз запитання? Забираємо. Нашу інтерфейс трошки витягнувся. Поки тут відбувається імпорт, я просто ще раз подивлюся, що тут є ну, все, що необхідно по dependency, по презентації. От, в нас є власне ці dependency, тут ці власне compatibility плагіни, якщо ви хочете взяти Kotlin extensions. От, по дефолту в неї включені всі permission, feature, там, і ну, там, відповідні метадати і тому подібне. От, власне, де знайти цей плагін,
Надіюся, що з плагінами всі працював, хто не працював, буде бачити, та і власне імпорт полі. Ми зараз до цієї штуки просто йдемо, можемо створити ці файлики. От, і бачите, як воно все виглядає. От воно, в принципі, каже, і є. От є наш єдинорог, який красивий. Ми його будемо зараз власне нас показувати в проєкті. Тут є от, ну, легенько, як легенько сказати, простими словами, та, розписано, власне, що це є за об'єкт, там, за колір, там, ну, металіки є, нема, там, ну, які матеріали, от, поверхня, яка сама, та, власне, roughness, і т.д. і т.п. Дуже багато є моментів, які є, так, тут в чаті було запитання, напевно, що. От, є багато розписано там моментів в плані того, ну, що це за модель, і більше там, скажімо так, простими словами. Та? Тобто всі матеріали, там, ну, власне, кожен матеріал, це там, може бути копитка, ріг його і тому подібне. От, ці деталі передивіться на Google I.O. по Sceneform, вони, власне, розказують, що це все означає, там, прямо в деталях. Тобто чувак з дуже великим досвідом OpenGL, він це все розказує дуже, дуже багатько. Та? От. Є, значить, у нас ця імпортована модель, вона, відповідно, тут є SFA-файл, і в нас в RAW додавалось модул SFD. Ви можете, знову ж таки, там, при імпорті та назвати, як вам завгодно. От. Значить, беремо наш... будемо писати, власне, нашу функцію по додавлення об'єкта. Давайте об'єкт ми будемо додавляти в центр екрану. От. І для того ми допишемо функцію... функцію getScreenCenter. От, у нас буде якийсь там screen, всякі таке, так. Беремо Android RID Content. От, і ми будемо вертати, так, нам треба вертати point. Будемо вертати point, в якому x у нас це поділити на 2, а тут у нас хай поділити на 2. От. Я тренував. Є в нас скрін-центр, та, яким будемо це все додавляти. Давайте пишемо нашу функцію якусь там addObject, допустим, та. І ми візьмемо, що ця функція хибовно приймає будь-який ресурс, та. Будь-який ресурс ID. От. Тут ми пропишемо наш модул. Ну, вам зараз буде червоно світити, тому що треба забілити project. От ми все пишемо, хай ми свій білдає. От, значить, add object. Туди ми додаємо об'єкт. Перш за все, ми об'єкт додаємо в... От, ми додаємо наш об'єкт в фрейм нашої сцени. Та? Тому ми маємо цей фрейм витягнути з нашого фрагменту. Сам фрагмент він себе капсує цей SceneView, який ми згадували в XML, та із нього ми беремо фрейм. От, ми маємо нашу точку, куди нам потрібно це все поставити. Та, давайте цей випадок так, self-check. Зробимо. Знаєш, в Kotlin можна через optional йти, ну, щоб у нас не було багато optional-ів там, і личних проблем, ми зробимо цю перевірку. І, тобто, що ми будемо робити зараз? Фактично, ми будемо неявно тицяти в центр, та, тобто, ну, програмно тицяти в центр, і якщо в тому центрі є в нас, ну, якби, AR починає трекати якусь площину, ми на ту площину будемо ставити наш об'єкт. Для того нам потрібно перевірити, от, чи, ну, перевірити, чи наша та точка, в якому будемо тисяти, чи вона взагалі є trackable. Відки поняття trackable в AR, це власне ця площина, про яку в курсі є AR-фрагмент, чи, ну, чи сам AR-core. Придамося ми по кожному такому хід. Хто з гейм-індустрії може знати там про рейкаст, хід і тому подібні речі, та це щось подібне. Тобто проводиться такий невидимий промінь, умовно, до точки, і перевіряється, що та точка має якісь певні параметри. От. Ми перевіримо, чи та точка є trackable. Тут все дуже, дуже просто, якщо знати власне термінологію. Та. І дивимося, якщо в нас trackable це якась площина,
знову ж таки можемо перевіряти, чи то є там якийсь image, кут, що-небудь, так? От, чи це в нас є plane, і чи оцей наш trackable, він знаходиться, власне, чи знаходиться в необхідній для нас позиції. Цей hip post, це, власне, ну, там, чи не помінялася десь точка, там, та, чи, і, чи ще що, там, чи не виходимо ми з якісь рамки, і всякі-всякі таке. І будемо, власне, ставити наш об'єкт в цей фрагмент, щоб з нього витягнути потім сцену, і в ту сцену додати наш об'єкт. Беремо точку саму, от, і нашу ID-шку ресурсу, яким будемо туди ставити. Тобто фактично, як працює, ну, тобто на хлопський розум, та що робиться в Sceneform. Ти йому кажеш, який об'єкт і куди поставити. Все, тобто тобі не треба знати OpenGL, по великому рахунку не треба багато розбиратися в, ну, там, в деталях та імплементації. Тобі треба поставити об'єкт кудись. Або там максимум перевірити, чи той об'єкт можна кудись поставити і тоді поставити. Додаємо функцію цей placeObject, яка у нас приймає фрагмент, яка у нас приймає оцей anchor. От, і яка має у нас цей же ресурс ID. Тут якраз отут же починається ARCore, перепрошую, Sceneform. Тобто в них є така штука як model renderable. Це такий спеціальний клас, який має дуже крутий білдер. От, ми під цей білдер стартуємо і кажемо, ви візьміть з такого-то контексту таку-то ID-шку, тобто такий-то власне, об'єкт, який нам потрібно. І все. От, на тому, в принципі, закінчується. Після того, як воно загрузить власне, сам об'єкт, та ми вже можемо цей об'єкт додати кудись. От, давайте ми знову ж все передамо, куди щоб додавляти. От, тут же в нас ми додаємо не ресурс ID, а it. Тобто, власне, от, в нашій лямбді it – це model renderable. От. Можна додати таку штуку, там, як, ну, можливо, станеться якась помилочка, та, то ну, це трошки більше Kotlin, ми з вами це так. От, ми з вами побудуємо думаю, якийсь там error message, хоча в мене error, в принципі, як так не траплялося, та, але, ну, але хай буде. От, буде title error стандартний, створюємо та показуємо, ну і тут та конструкція. Тобто, якщо станеться якась помилочка, та, то ну, щоб воно знало, що стався exception. Дальше. Функція та же not to scene. Це вже остання функція, яку ми будемо зараз дописувати. От, знову ж таки, вона приймає фрагмент, вона приймає anchor, вона приймає source ID. Дуже подобається, власне, ці підказки в Kotlin. Дуже швидко, ну, типу, можна визначити, що має мати функція. І що робиться? Тобто, створюється нода. Нода – це фактично об'єкт в AR-сцені, який в якому лежить щось, так? От. Тобто, ну, можна робити якийсь собі... Перепрошую, я побачив червону цю, це не має бути рендерабл. От. Можна собі робити аналогію з деревами, тобто, так, ну, в кожному там, ну, в кожній бітці дерева, в кожному листку дерева, та, от, якщо брати структуру. Може знаходитися будь-який об'єкт. Так само в кожній ноді може знаходитися будь-який об'єкт, який ви можете показувати. Нода вже може там бути, ну, різних типів. Є нода, яку можна крутити, є нода, яку можна рухати вперед-назад, є нода, яку можна там, ну, просто десь приклеїти. Та, власне, anchor нода – це та, яку можна приклеїти до якогось об'єкта. Ну, тобто, там, і він завжди там буде. Чи це буде у вас на полці, на підлозі, на столі, на моніторі, без різниці. От, створюється, власне, ця anchor нода, і вона створюється відповідно до цього якоря. Тобто anchor, то, що казав, власне, це точка в просторі, до якої прив'язується об'єкт. От. Ви створите ноду, до якої прив'язується цей об'єкт. От. І вже можна, в принципі, там, в цю ноду та, запихати наш об'єкт. Але ми зробимо трошки цікавіше, ми зробимо, щоб наш об'єкт можна було хоча б порухати та, десь по карті, ну, по екрану. От. Ми візьмемо
transformable ноду створимо таку. От, яка дозволить нам в просторі крутити нашим об'єктом. Окей? От, з нашого AR-фрагменту в нього є така штука як Transformational System, це власне от X, Y, Z в просторі, та, що ви могли по ньому рухати. От, в нашу ноду ми кажемо, який об'єкт нам потрібно, який об'єкт ми хочемо показувати. Це, власне, цей рендерабл, який вже у нас завантажився. Ось тут. От, ми передаємо сюди наш рендерабл. І створюємо правильну ієрархію, тобто, щоб у нас нода причепилася до точки. Оце наша трансформабл, яку можна рухати, причепилася до точки і трималася до нашого плейна, та, до там, нашої підлоги, там, чи на чому я буду зараз це показувати. І щоб ми могли рухати лише по підлозі, не піднімати догори, вниз і тому подібне. От, тому ми нашу ноду, нашу оцю anchor ноду, ми додамо child transformable ноду, от, і в фрагмент наш, давайте ми зробимо трошки навпаки, ми зробимо, що воно працює так, мало би працювати, ну якщо не буде працювати, то потім поміняємо. Можна ставити відповідно або anchor node модулями child, або transformable node, ми кажемо, що їхній parent буде там anchor node. Та, тобто, що так, що так, воно мало працювати, ієрархія створиться однаково. Попробуємо таким чином. От, відповідно ARCNew в нашу сцену ми додаємо теж child, це наш якір. От, так би така штука, та, і зараз давайте будемо вибирати нашу цю ноду по запуску. В принципі, це все. От, тобто, фактично, у нас там вийшло з горем пополам, зі всіма там меню і тому подібними штуками, звідси можна ще оце забрати, та у нас вийшло, фактично, тисне базу це заберемо. От, у нас вийшло там порядку 100 рядків коду. Попробуємо, що воно запрацює. Що це? Візор. Так, будемо пробувати. Ось. Оп. В принципі, зразу, да, бачите, старта. Ось наш кінорог, так? Разом з світом. Ми можемо відходити, наблюдати за ним. О, там вже навіть тіні трохи попадали, можна бачити. Ось, власне, між ними, так? На жаль, ми зараз покрутити не можемо. Що? Не можемо. Можна його чуть-чуть, щоб краще подивитися. Знову ж таки, інтерач. Якщо можна була пошабного єдинорога, то захотіли, покрутили того, захотіли нажати правильно. Так, другий єдинорога. Потім це точка, по якій можемо. Потрібно просто в одних точках, якщо ви бачите, там де це маленький острівочок, це точка, власне, на якій треба нажати, щоб рухати його. Може зараз іншого покрутив, ну і всяке таке. Так. Фактично, його не стало таку, чи єдина річ, ми знаєте, проблема всіх піарів, та, що вони, ну, воно то там пам'ятає собі точку, але не розуміє глибини. І знову ж таки, якщо ми переведемо, вернемося назад, це і на місці. Це була проблема, яку ARCore того вирішував, щоб воно набагато зручніше працювало, було більш стабільним, тому вони завжди роблять якісь імпрументи. Так, приблизно така штука, проблема, яка залишається завжди. Якщо повністю прикрити камеру, то можна зрозуміти, що до чого, що куди твориться. Ось. Приблизно так. Це те, що я хотів вам сьогодні показати, розказати. Ці речі є тут прописані в презентації, власне, layout там робити, та там activity, там і т.д. і т.п. Тобто всі ці речі, вони знову ж таки є на GitHub, можете собі їх переглянути. У мене все. Чи є запитання? Дякую, Олег, за презентацію.
Дивіться, я тебе хотів запитати коротенько. Дивіться, ти там створив якори. Я так розумів, що ми спочатку створюємо якор в центрі екрана, коли ініціалізується SendView, і туди вставляємо наш рендерабл об'єкт, він є юнікорн, правильно? Так. І потім, відповідно, коли крутиться камера, він там фактично прибитий лежить в такому плані. Він прибитий, власне, в тій точці, та, ну, яку ми ізначально задали. Ну, тобто, типу, потім, коли ми вже ним рухаємося, ми фактично міняємо його anchor. Тобто, коли вже transformable node рухається, та, то він вже міняє цей anchor. Але він розуміє, що він є десь там на тому плейні. Та. Я зрозумів. А от якори ми створюємо фактично в 2D просторі, тобто як камера видно, а потім ми його перетворюємо в 3D і відповідно рендеримо. Правильно? Так, фактично, якби в будь-якому випадку цей якор, він, ну, тобто там в даному випадку, так, він бере оцю площину, трекає її як там 2D прямокутник чи ще щось, так, на ній вибирає X, Y і підно в просторі потім собі перевертає оцей 3D-шний об'єкт, так, і показує його правильно. Тобто, ну, це не є там X, Y, Z в просторі. Це фактично там X, Y в просторі відносно камери. Там ми фактично маємо перспективу, так, як камеру видно, та і потім перетворимо відповідну в просторі, так, щоб так. Зарендерити наші 3D-об'єкти. Так, ну але фактично ця вся штука робиться замість нас. От, це в тому якраз великий плюс, що, ну, тут ми не паримося з тими там всіма перетвореннями і тому подібне. От, там можна, ну, можна там попробувати цей об'єкт навіть порухати вгору, та якщо ми його не, ну, якщо ми брали там будь-що, тобто не лише плейн, та, або що, ми могли б його причепити там десь в повітрі і тому подібне. Просто воно цікавіше, та, коли це причіпляєш ти на землю, коли ти ставиш цей об'єкт на землю. Супер, дякую. А скажи, дивися, а які мінімальні вимоги до телефону, щоб відповідно поставився цей ARCore і можна було працювати? Це є насправді прописано. Точно скажу тобі, що це є Android 24 версія, в них є ліст девайсів, які саппортяться. От, list of all supported devices. От, в них знову ж таки там от з цього з Google I/O вони презентували ARCore під iOS. От, фактично він там транслюється в ARKit. От, і можна там, ну, юзати фактично ARCore там речі. А от що брати, якщо брати там стосовно девайсів, та це от, ну, ці девайси. Спочатку це був Pixel, там Pixel 2, та, але вже от є Nexus 5X та Nexus 6P, але там основна вимога це власне Android 24 гроші, тобто 8 і 0. Або на блок, або на гальмар. Я зрозумів. Дивися, дякую. Тут їх дуже багато, я тестив на Samsung, от на Xiaomi підтримуються деякі. Угу. Супер. І дивися, там ще одне питання в чаті є. Ага. Ти можеш відкрити чат і відповісти. Так, звичайно. А можна зробити? Звичайно, можна створити будь-які ноди. Я може навіть зараз знайду, у мене мав бути десь приклад. Можна пробувати трошки цікавішу річ. Зараз в мене має бути, по-моєму. От є rotating нод. Ну, тобто, можна. Якби я. Ну, я не впевнений, як це просто поведе, власне, та там transformal node, тобто він просто не буде причіплений до нічого. От, бо якщо я заберу камеру, я думаю, що він просто попаде з екрану. От, але можна навіть створювати свої ноди при необхідності. От, якщо взяти, наприклад, там зараз додавлю цей rotating node. От, я візьму навіть додавлю ще один rotating node. І візьмемо ми, що rotating node не має нас transformable. Наприклад, anchor має rotating. От, фактично, ну, якщо все правильно, то зараз наша штука мала ще би крутитися. От, тому, ну, якби нодами можна робити крутити хотіти, тобто anchor це не обов'язково. Просто anchor я тут використав для того, щоб прикріпити його до підлоги. Так? От, зараз спробуємо. Фактично, так. У нас посиленький тренерок крутиться, але там щось присунула апа, можна подивитися навіть чому. І десь бачу його, десь в самому rotating node може бути там. Молка, тобто я зараз не побачу.
Ну, це ж таке, це ж там деталі імплементації, та, але ну, можна ці штуки поробити. Я думаю, я десь тут наплажив зараз з чайлдами, та, але фактично, ну, суть така. Спробуємо ще раз. Лов, коли я хотів його порухати, нам не так. Аж його порухав, нам не пошанув. Значить, я десь, ну, десь цими нодами наплажив. Ну, але це таке. Тобто, фактично, там можна посварити свої та їх крутити, там повертати, тому подібне. От, якось так. Надіюсь, що я відповім на запитання. Головно, я краще показав. Прикольно. Якщо більше запитань немає, то дякую вам, додавайте AR. От. Я думаю, що це майбутнє. А, на що хочу сказати зразу, якщо ми також AR зачіпаємо. Дуже класна річ є в Sceneform. От вони тут згадують Cloud Anchors. Це, власне, ну, мультиплеєрний AR. Тобто, ну, ви можете мати AR на iOS, на Android і грати фестики ноліки собі та в AR. Ну, тобто, так, ніхто не заважає вам це робити вже. Це фактично не просто всі ваші ці анкери, та, до яких ми почіпляємо, вони тримаються в клауді, а не на девайсі, тому що зараз не на девайсі. А так вони виносяться в клауд, і інший телефон знає про цей анкер, і під його AR може відобразити цей об'єкт, який знаходиться в цьому анкері. Якщо об'єкт, знову ж таки, є на телефон. Олег, ще таке питання. Дивись, тобто, крім клаудних анкерів, типу, ми можемо ще якось от зробити от мультиплеєрний AR? Ні. Ну, тобто, типу, в iOS там ARKit юзає свій peer-to-peer, та, з, ну, там, вони мають свою систему, вони там працювали, по-моєму, з Pixar для того, щоб зробити ну, так, супер lightweight формат, щоб перекидати AR-об'єкт, ну, AR-сцени цілі між собою. А Google зробив це в форматі Cloud Anchor. Оскільки всі Anchor вони тримаються на девайсі, на сцені, та, от, і ну, тільки там до запису виходиш, вони пропадають фактично. А так вони виносяться в клауд і там собі живуть і фактично стягуються. Тобто мультиплеєр, ти хіба, ну, хіба можливо по блютусу якось передавати дані про сцену, там, чи по Wi-Fi, чи по нету, та, тобто напряму між девайсами теж робити фактично peer-to-peer, але ну, тобто, я думаю, з гуглової сторони це робиться набагато швидше. Я зрозумів. Окей.